І у продовження теми. Під час робочої поїздки губернатор області Юлія Світлична побувала у Великобурлуцькій центральній районній лікарні та відвідала стадіон. Реконструкції обидва об'єкти чекали багато років. Як вони виглядають зараз, бачила Анна Почапська. Обласної влади багато планів щодо розбудови району, підкреслила губернатор. Наразі триває реконструкція центральної районної лікарні. Юлія Світлична ознайомилась з ходом робіт в поліклініці при лікарні. У будівлі вже замінили вікна та інженерні мережі, відремонтували дах та відмостку. Зараз продовжується ремонт внутрішніх приміщень. Охорона здоров'я – це пріоритет в області. Цього року в поліклініці було зроблено ремонт, який вона не бачила 35 років. Дуже у гарному настрої знаходяться і медичні працівники, і лікарі. З неспустими руками завітали до лікарні, передали апарат УЗІ ультрасучасний, якого не бачила тут поліклініка із 92-го року, а також мамограф для того, щоб надавати якісні послуги і якісне обстеження громаді і, звичайно, для того, щоб лікувати людей, щоб охорона здоров'я була на найвищому рівні в Харківській області. Головний лікар закладу Олександр Ворошилов каже, будівля поліклініки потребувала ремонту вже давно, адже щороку відділення приймає близько 160 тисяч жителів району. І тільки тепер відбувається відновлення медзакладу. Зроблений дах, зроблена атмосфера, зроблений пандус, що можуть люди, які ограничені в доступі, попадати туди. Також робиться ремонт приміщень, кабінетів, замінена повністю електрика, водопровод, каналізація. Було 100% замінені вікна на енергозберігаючі, що дало змогу в цьому році за опалювальний період 22-23% зекономить на газу. Юлія Світлична наголосила, що розвитку системи охорони здоров'я в області приділяється велика увага. Цього року йдуть капітальні та часткові ремонти в 20 установах, оновлюється обладнання. Окрема увага приділяється сільській медицині. Крім того, чекає на реалізацію масштабний проект регіону – будівництво нового сучасного онкологічного центру. Інший важливий об'єкт в районі – стадіон у Великому Бурлуку. Він чекав на капітальний ремонт більш ніж півстоліття. З моменту будівництва в 1963 році споруду не ремонтували жодного разу. Вперше за 50 років цей стадіон побачив реконструкцію. Є відповідальна команда, яка серйозно підійшла до вирішення питання і добилась результату. Але це спільне рішення і спільний результат як влади, так і людей. Тому я вам окремо хочу сказати дякую всім болельщикам, всім тим, хто підтримував, всім тим, хто вірив. В області робимо все можливе, щоб кожен маленький наш громадянин мав можливість займатися фізкультурою і спортом. От як на цьому стадіоні. На території стадіону провели реставрацію будівлі. В ній накрили дах, замінили вікна на пластикові, привели до ладу фасад та закрили всередині стіни вологостійким гіпсокартоном, стелю – пластиком, а підлогу – плиткою. Також обладнали душові кабінки для гравців. В цьому році була пропозиція наших земляків за допомогою, за підтримки обласної державної адміністрації Юлії Олександрівни все-таки соціальний проєкт, що стосується реконструкції стадіону, поновити і виконати. Коли ми закінчимо ці всі роботи, ми заявимося команда Великобурлуцької громади або району на чемпіонат області з футболу. У планах подальшого відновлення стадіону – накриття над трибунами для вболівальників, упорядкування території та встановлення тренажерів. Також за допомогою губернатора порушено процедуру передачі споруди на баланс громади. Анна Почапська, вечірні новини.